Валерій Куліч залишає посаду голови обласної державної адміністрації. На заключну прес-конференцію він прийшов у гарному настрої. Починає з подяки. Хочу подякувати і всій громаді Чернігівщини за те, що ми спільно відпрацювали майже 3,5 роки. Хочу подякувати журналістам. Своє рішення піти з посади голови облдержадміністрації він пояснює розбіжностями у кадровій політиці. Каже, що йому нав'язували людей, а він відстоював своїх. Тому повноцінну команду сформувати так і не зміг. Дипломатично уникає слово «конфлікт», але дає зрозуміти, що між ним та народним депутатом Сергієм Березенком, наближеним до президента, пробігла чорна кішка. Хотів піти раніше, але заяву задовольнили тільки зараз. Виникли, скажімо так, розбіжності, тому що і в кадрових питаннях, і формування якихось кадрових позицій. В мене є по цих питаннях своя думка, я її привик відстоювати. Якщо відповідно, скажімо так, нема можливості, скажімо так, сформувати ту команду, за яку ти маєш нести відповідальність за її роботу, да, і рухатись з нею, ну то напевно для чого морочити голову один одному. Валерій Куліч вважає, що йому не соромно за роки проведені у кріслі голови Чернігівської адміністрації. Мовляв, Чернігівщина – лідер з децентралізації. Обіцяє працювати і далі на теренах області в реальному секторі економіки. Не виключає через рік взяти участь і у парламентських виборах. Прізвище свого наступника Валерій Куліч не знає або ж просто не хоче називати. Протягом 3 днів має передати повноваження. По завершенню прес-конференції йде з посмішкою на обличчі та втомлено кидає журналістам останню фразу. Дайте передихнути.